Він мав би вчитися в університеті, відвідувати пари з однолітками, натомість пішов на війну. У свої 17 Георгій вирішив, що доля країни для нього важливіша, поки за підручники і лекції. Він воював добровольцем під Слов'янськом та Савур-Могилою, збрехавши командирам про свій вік. А як тільки йому виповнилося 18, пішов до армії. Їхав до Дніпропетровська оформлювати документи і не доїхав. Його тіло знайшли між куліями. Що сталося, рідні і досі не знають. Намагаються довести, що Георгій був добровольцем. Аби нехай і посмертно, але його ім'я було вписано в історію війни на Донбасі. Вони б мали дарувати квіти йому на 19-й день народження, але всією сім'єю принесли їх на могилу Георгія. Упокой, Господи, душу раба твоєго. Патріот зі шкільної партії, Георгій – один з активістів Майдану. Тільки не склавши ЗНО, він став студентом Національного авіаційного університету. Але в свої 17 вирішив, що війна в його країні важливіша за навчання. Я говорю, що ну, хватить вже, давай далі вчитися, поступати. Він говорить, це одне другому не мішає. Війна, говорить, треба. А говорить, а де я потім буду вчитися, якщо, говорить, тут буде щось вже не то. Він збрехав про свій вік, сказавши командирам, що повнолітній і став добровольцем. За 2 місяці побував у боях під Саур-Могилою, Слов'янськом та Карлівкою. І як тільки Георгію виповнилось 18, вирішив служити в армії. Він саме їхав у Дніпропетровськ дооформлювати документи, аби стати солдатом 40-го батальйону. Але у потязі щось пішло не так. І через 2 дні його тіло знайшли між коліями. Як потім сказало слідство, він упав з даху вагона. Хлопець у мирному житті захоплювався екстремальними видами спорту. Як загинув Георгій, і досі невідомо. Та за 2 місяці, проведені на сході, він зробив те, що багатьом не вдалося за рік, кажуть солдати. Хлопця вони вважають героєм, особливо цей чоловік. Він завдячує Георгію життям, бо той витяг Сергія та його побратима з-під куль та вивів групу солдатів із засідки бойовиків під Маринівкою. Мене ранило, Жора, покійний, відтягнув мене і повернувся за остальними. Потім привів остальних, розказав, куди йти, як обійти. Потім він старшого лейтенанта, Таранич фамилия, на себе, так би сказати, нес. Там где-то кілометрів 5. І через рік після його смерті біля могили збирається багато друзів. Ці сильні чоловіки у військовій формі схиляють голови перед фотографією молодого бійця. А родичам залишається жити тільки пам'яттю про Георгія. Бо довести, що він воював в АТО, мати досі не може. Міністерство оборони, Міністерство соцполітики присилало мені відповіді, що по добровольцям не прийнято жодного документу. Тобто вони навіть в своїх листах вони не відрицають факт його участі в бойових діях, але законом не прописано ніякі статуси по добровольцям. У руках мати тримає листа зі свідченнями побратимів Георгія. Такий вона вже відправила в адміністрацію президента, аби її сина за його героїзм нагородили. Він заслужив народну любов. Образ юного революціонера та відважного бійця описав в книзі «Українські письменники». І в річницю смерті друзі запускають у небо повітряні кульки, як символ нездійсненної мрії хлопця – стати льотчиком. Не плач, моє серденько, не кричи. Я точно знаю, що герої не вмирають. Юлія Крієнко, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV.